Екскурсія у Віденському університеті з 650-річною історією і лекція з організації безпеки і співпраці в Європі. Така програма була під час другого навчального візиту студентів факультету цивільної та господарської юстиції Одеської юракадемії. Загалом у візиті взяли участь близько сотні студентів усіх курсів факультету, а також аспіранти університету. Ми в учебний план заложили, що якщо студенти самоорганизовываются. Если студенты захотят поехать, так как вы поехали в Вену, посетили Венский университет, в штаб-квартире ОБСЕ были, вы увидели, но это расширяет ваш кругозор, это мы всячески поддерживаем. В течение этого года это уже второй учебный визит студентов факультета гражданской хозяйственной юстиции в европейские институции, который был организован по инициативе и поддержке президента университета Сергея Сеевича Кивалова. Сегодня это уникальная возможность, которую не имеют другие студенты других вузов, посетить европейские институции и увидеть, как они функционируют. В Австрії студентів зустрів декан юридичного факультету професор Пауль Оберхаммер. Також делегацію очікувала екскурсія в Міжнародний Віденський центр, штаб-квартиру в Організації Об'єднаних Націй. Крім навчальних лекцій та екскурсій у міжнародній організації, які розташовано у Відні, студенти відвідали ще одне європейське місто – Будапешт. Безумовно, практичний досвід в будь-якому разі стане в нагоді майбутньому при працевлаштуванні. Хочу наголосити на тому, що під час лекцій в Віденському університеті та в Організації безпеки в ОБСЄ ми прослухали ряд певних лекцій. Перша в Віденському університеті ми зробили порівняння, як проходить навчання на юридичному факультеті там та як це відбувається в нашому університеті. А в ОБСЄ ми прослухали лекцію на тему «Молодь. Що для молоді безпека?». Ми дійсно дуже сильно вдячні президенту нашої академії Сергію Васильовичу Ківалову за таку можливість, тому що дійсно тільки нам випадає така можливість побачити то все на власні очі, поділитися враженнями. І вже приїжджаючи в Україну, ми можемо сказати і похвалитися, і бути горді тим, що в нас є така можливість, тим, що наша академія нам надає таку можливість поїхати, побачити, порівняти і до чогось прагнути. Одеська юракадемія є членом Європейської асоціації університетів і співпрацює з престижними закладами вищої освіти в усьому світі. Щорічно понад 2000 студентів, аспірантів і викладачів вишу виїжджають на навчання і професійні стажування до найкращих університетів Європи та США. Університет тісно співпрацює з Радою Європи, Венеціанською комісією, ОБСЄ, Європейським судом з прав людини, що дає змогу проходження стажування та подальшого працевлаштування у провідних європейських інституціях.